Не було, цафу не треба було міняти. На, дубль 2. Чингачкука возиться, ебана в рот, блядь. Подшипника нету. Де подшипник? Ти що, подшипник должен бути, блядь? Та ну нахуй. Серйозно? Блядь, блядь. Мать моя женщина. Якісь болтися не відкрутять. Капець. Хуярило, якесь. Болти. Да. Іча. Та Іча. Іча. Ти. Скоба. Раз. О, палець. А палець ходить, що нормально. Ну ще буде. А ти кулакою жав. Ти ще буде. Це він кулак заклинив. Що? Кулак здох? Ну, ні. Він заклинив. Ну та й все, нормально. Боже. Що? Зміняємо тільки подшипник. Їм ж подшипник треба поміняти, більше нічого. Згорів. На, бо то сукало, то припалило, на, як став раком, то АБС, бля. Датчик, япона мать. Яй-яй-яй-яй-яй-яй. На, супорт. На, супорт нормальний, шеф, новий, такий як новий супорт. Ужас.